Та в чому секрет українського фольку, що він так захоплює іноземні вуха? Для них це звучить як космічна музика. Вони навіть не сприймають це як фольклор. Вони просто це сприймають як українське. А для них Україна, вона отака. Мені завжди було цікаво от феномен гуртів не американських, саме там, не британських і не, ну, не англомовних, а от мені цікаво було вивчити, як так сталося, що гурт Рамштайн співав німецькою мовою і став світово популярним гуртом, або чому у нас був період, коли у нас дуже подобалась турецька музика. Вона подобалась, бо вона була цікава, тобто там був зовсім інший мелес. Якщо в європейській, американській музиці там, в принципі, все зрозуміло вже, там рідко знайдеш якісь нові музичні рішення. Ну, звісно, там дуже класний саунд, це все виїжджає за рахунок цього і за рахунок сенсів, які вкладаються в текст. А саме в мелодичному плані, то чому людям це цікаво, бо це трошки інше. Мені завжди хотілося, щоб український гурт, саме український, україномовний, вийшов за рамки України.